У місті Винограді водій автомобілю «Шкода» допустив наїзд на 11-річну школярку. Місцевий мешканець за кермом автомобіля «Шкода» поблизу навчального закладу не врахував дорожні обстановки та допустив наїзд на 11-річну школярку, яка разом з друзями перебігала дорогу на пішохідному переході. Внаслідок наїзду дівчинка отримала тілесні ушкодження та в подальшому була госпіталізована до лікарні для ретельного її обстеження. За висновками лікарів, потерпілої діагностовано струс головного мозку, закрита черепно-мозгова травма та перелом сідничної кістки. Водія, який скоїв наїзд, поліцейські освідчили, чоловік за кермом був тверезий.